Ортопедичні матраци для діток доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні. Головний лікар медзакладу Віталій Бойко зазначає, така допомога вкрай необхідна. Це надзвичайно потрібно, надзвичайно важливо, тому що дітки перебувають у нас по 1,5-2 місяці, один курс лікування, і в яких умовах вони знаходяться, на яких ліжках вони лежать, це теж етап лікування. Подарували матраци закладу волонтери громадської організації «Рівне разом». Заступниця директора обласної дитячої лікарні Зоряна Слободюк розповіла, Віктор Шакерзян їм допомагає вже понад 10 років. Це було 12 років тому. Нам потрібні були такі крісла, які розкладаються, на яких буде зручно перебувати мамам після пологового будинку зі своїми дітками в реанімації. І Віктор відгукнувся на це моє прохання. Наша громадська організація, ви знаєте, «Рівне разом» завжди підтримує такі ініціативи. Оскільки тут лікуються діти, діти для нас – це пріоритет, тому ми завжди хочемо піклуватись про них. І також хотілося подякувати підприємцям, який долучився цього разу. Я є виробником цих матрасів. Керівниця громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук каже, міські обранці мають більше уваги приділяти дітям, адже вони – наше майбутнє. Ми відзначаємо саме для себе, що недостатньо сил, виділяємо саме цій ланці медицини, це дитяча медицина. Тому покращувати матеріальну базу, покращувати ту саму іграшкову кімнату, наповнювати відділення якимось теплом, емоціями. Це те, чим ми сьогодні займаємося. Очікуємо матраси для дітей, ми їх маємо. Дякую. Все, щасливо, всіх бажано. Марія Літвинчук, Денис Коломис, телеканал ITV.